Вітаємо в нашій студії Антона Чернету, директора та художнього керівника Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, Галину Охотнік, солістку Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, лауреатку міжнародних конкурсів, та Вадима Жаворонкова, соліста Дніпровського будинку органної та камерної музики. Вітаємо вас в нашій студії. І хотілося б, мабуть, одразу почати з пісні. Знаємо, що ви підготували пісню до воєнних років. Так, розкажіть, що це буде за композиція? Маленький, да, у нас міні-такий концерт, як в рамках прямого ефіру вирішили зробити таку невеличку хронологію. І вирішили розпочати з пісні, не з пісні, а з мелодії до воєнних років, Ріоріта. Це мирна пора до того часу, коли українська земля була мирною, коли не напав наш ворог, і спокійно можна було жити в наших містах та селах. І саме ці мелодії дуже часто звучали на танцювальних майданчиках. І сьогодні ми вирішили теж подарувати нашому глядачеві цю пісню «Ріоріта». Прошу. Вадим Жаворонков, заслужений артист України. Так, і, дякую. Мабуть, питання до пана Вадима. Скільки ви вже граєте? Так, от скільки років триває ваша кар'єра як акордеоніста? З 10 років, як пішов в музикальну школу, 14 років учоби і робота. Не жалів ніколи, що обрав своєї професії музику, тому що це завжди несе і радість, і слухателям, і отримуєш сам удовольствие від творчества. Зараз вважаю так, ну, начебто забутим акордеон або баян інструментом. Чи згодні ви або не погодитеся з цим? Ні, ні в якому разі не погоджуємося з тим, що акордеон чи баян забутий інструмент. З 19 століття бере свою історію цей інструмент, але сказати, що він колись помре, чи його ніколи ніхто не почує, такого не може бути. Тому що сьогодні найпопулярніші мелодії звучать в виконанні саме акордеону. Вони бувають різні, вони бувають кнопочні, вони бувають клавішні, як в цьому нашому випадку. Вага акордеону від 12 до 20 кілограмів. Але, ви знаєте, чим далі ми йдемо по часу, то тим досконалішим стає цей інструмент. І досконалішими, і віртуознішими стають виконавці, які саме на цьому інструменті грають. Давайте тоді, мабуть, перейдемо до наступної композиції. Так, перейдемо до наступної композиції. Да. Сьогодні День перемоги. По-перше, ми хотіли б привітати усіх дніпрян та мешканців нашої області з цим важливим для кожного з нас святом. Майже жодної родини немає, якої не торкнулася ця страшна війна. Майже в кожній родині діди, батьки, прадіди побували на цій війні, захищали нашу рідну землю. І нині вже нове покоління українців захищає кордони нашої держави від агресора. Прийшла війна на українську землю. До перемоги ще було далеко. Скільки ще було тих безіменних висот,
на яких полягли десятки, а може і мільйони наших співвітчизників. І саме на цій пісні «Безіменна висота» ми хотіли теж заакцентувати сьогодні увагу. Прошу, Вадиме. Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, тот не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами мессеры кружили, и было видно, словно днем, но только крепче мы дружили. Под перекрестным арт-огнем, и как бы трудно не бывало, ты верен был своей мечте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята, друзья моих военных дней, землянка наша в три наката, сосна сгоревшая над ней, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Так, як це свято без сліз на очах неможливо взагалі уявити, тому що війна принесла страждання, війна принесла смерть, війна принесла розбрат на нашу землю. Мабуть, я не помилюся, і мене зараз підтримують усі, що найстрашніша доля у цій війні все ж таки була у жінок. Бо саме жінкам довелося прийняти так звані похоронки на своїх чоловіків, на своїх батьків, на своїх братів. Сини гинули на цій війні. Найстрашніше, коли матері втрачали своїх синів. Ви знаєте, після цього дуже важко відроджувалась наша земля, бо багато хлопців полягло у цій війні. І як тут не згадати саме жіночу долю, як тут не згадати саме долю матерів? Бо мати дарує нам життя. Материнство – то є найголовніша місія будь-якої жінки на цій планеті. Тому ми сьогодні вирішили не обійти тему матері. І зараз цю пісню, яку знають абсолютно всі покоління українців, пісня про матір «Рідна мати моя» виконує лауреат міжнародних конкурсів солістка будинку органу та камерної музики Галина Охотник. Thank you.
візьму той рушник, простелю, наче долю. В тихім шевесті трав, щебетанні дібро. І на тім рушничку Дякуємо вам за чудове Браво. Виконання, так, за цю композицію. Я думаю, що всі просто... Всі матері зараз так матері, розчулись. І я думаю, що ми всі так подумки думали про своїх матерів, що потрібно ті, хто там давно не телефонував. Дай Боже їм здоров'я, так, живий, і вічна пам'ять тим, хто вже не з нами, на превеликий жаль. Так, і сподіваємося, що наші матері не будуть отримувати так звістки про якийсь загибель там своїх братів, Дітей, синів, так, вибачте, просто в мене так само. Вже всередині так, що ну, наша війна, сподіваємося, сучасна, вона завершиться якомога скоріше і будемо на це сподіватися. Найперше, що ми бажаємо всім, це миру в Україні. Нарешті миру в Україні, хай припиниться ця війна, хай припиняться ці бойові дії на Сході, хай народ України живе в мирі. Оця земля настільки вистраждана вже кров'ю і сльозьми наших попередніх поколінь. І коли вже наші діти йдуть на цю війну, то це страшно. Це дуже страшно. Це дуже страшно. І наступний наш епізод, який ми теж хотіли згадати. Всі пам'ятають чудовий фільм «В бої йдуть одні старіки». Кіностудія Довженка знімала цей фільм. Багато відомих акторів знялося у цій стрічці. Важливо, що багато це саме українські актори. І режисер український. Да. І ви знаєте, настільки приємно, що пісня, яка прозвучала лейтмотивом, вона написана була набагато раніше, навіть ще до часів Другої світової війни. Вона була написана в 40-му році, чудова пісня, яка називається «Смуглянка». І цю пісню теж люблять майже всі, вона подобається. І сьогодні ми теж вирішили її подарувати вам, дорогі друзі. Давайте, ми готові слухати. Готові? Тоді поїхали. Ну так, хоч трошки так буде, трошки веселіше. Так, веселіше. Там. Зі «Смуглянкою» поїхали в партизанський ліс. Так? Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка-молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорки летние встречать. Раз кудрявый клен зеленый, лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раз кудрявый клен зеленый, лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. И смуглянка-молдаванка отвечала парню в лад. Партизанский, молдаванский,
собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раз кудрявый клен зеленый, лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раз кудрявый клен зеленый, лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. И смуглянка-молдаванка по тропинке в лес ушла. В том обиду я увидел, что с собой не позвала. О смуглянке-молдаванке часто думал по ночам. Вновь свою смуглянку я в отряде повстречал. Раз кудрявый, да клен кудрявый, лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раз кудрявый клен зеленый, лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Десь так. Дякую. Будемо сподіватися, що завжди все буде закінчуватися позитивом. Саме так, на таких позитивних нотах. Дякуємо за такий музичний ранок і за таку дозу ностальгії, я думаю, для усього старшого покоління. Антону Чернеті, директору та художньому керівнику Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, Галині Охотник, солістці Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, лауреатку міжнародних конкурсів та заслуженому артисту України Вадиму Жайворонкову, солісту Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Ну, користуючись нагодою, теж хочемо привітати усіх вас, друзі, з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Хочеться, аби це ніколи не повторилося. Цей жах страшний і не потрібний нікому. Бережіть себе та Україну, і все буде добре.